Ліворуч від мене у червоному куті боєць із Миколаєва, призер Кубку України з бойового самбо Олександр Панасюк. Праворуч від мене у синьому куті боєць із Закарпаття, призер чемпіонату України з карате Олександр Гастко. Бійці на центр. По потилиці, по спині не б'є. Слухаємо мої команди. Захищаємося, поважаємо друг друга. Потиснули руки. По кутам.
першій хвилині 43 секунді другого раунду больовим прийомом на руку переміг у цьому двобої боєць Червоного кута із Миколаєва Олександр Панасюк!